4 сучасні системи оповіщення отримав Ужгород від міста-побратима Кошице. Це запатентовані і вироблені у Словаччині установки «Павіан». Доставили обладнання у співпраці дві громадські організації – «Закарпатська» і «Словацька». З початку війни в Україні потреба Ужгорода була не тільки в гуманітарній допомозі, зокрема в харчах, одязі, матрасах, лікарях, а й в сиренах. Кошице не мало можливості просто подарувати їх, тому міський уряд виділив кошти у розмірі 200 тисяч євро на гуманітарну допомогу Україні. З них половина, тобто 100 тисяч євро, на придбання 4 комплексів систем «Павіан». Хоч потреба у місті сягає з десяток таких систем, проте й ці 4 стануть у нагоді для оповіщення населення при повітряній тривозі та інших надзвичайних ситуаціях. На кількох вулицях Ужгорода незабаром встановлять модерні гучномовці. У нас в деяких районах міста це Шахта, це вулиця Університетська, вулиця Минайська і ще інші райони, десь не повністю були охоплені такою сучасною системою оповіщення. Саме з цією допомогою ми будемо всі чітко знати про сигнал повітряної тривоги, щоб вчасно піти в укриття. Тому це дійсно така позитивна сьогодні у нас подія в місті. Обладнання автоматичне. Після під'єднання до загальноміської мережі його протестують і використовуватимуть за призначенням.